Всім привіт! Сьогодні я в Буковелі, йдемо гуляти в Гуцуленд. Складемо власне враження про дану локацію. При вході нас зустрічає карта, де ми можемо побачити основні локації Гуцуленду. Тут їх дуже багата територія, надзвичайно велика вартість для дорослого 400 гривень. Тут ми потрапляємо в справжню хату гончара, місце, де народжувалася магія з глини. Колись саме тут майстри створювали посуд, яким користувалися у кожній гуцульській родині. І найцікавіше, все починається з простого шматка глини. У цій хаті збережена атмосфера справжнього ремесла, інструменти, посуд. Навіть сам інтер'єр переносить у минуле. І найкрутіше, тут можна не лише дивитися, а й самому спробувати стати гончарем. Це місце, де ти просто гуляєш, а відчуваєш історію роками. На 12 метрів перевезена із села Космач, присілку Завоєли з Перещенків, належала родині Божоринів. Збудована на початку ХХ століття, перед Другою світовою війною. Планувальні хати, сіни посередині та дві житлові кімнати по сторонах. Гончарство на Гуцульщині мало три найвідоміші осередки ще з початку 19 століття – Осів, Хути та Пістень. У кожному осередку, зокрема, була вже своя сформована. Друзі, хата гончара. Просто супер. Вони гончарі не лише розвивали, але й зберігали саме свою місцеву декоративну систему розписів. Тим більше, що відстань від Косова до Пістиня та Хутів із селом Старі Хути є невеликою. Всього Друзі, у мене є відео на каналі про Трускавець, виставку виробів з кераміки, музей кераміки. Кому цікаво, подивіться. Там з усієї України зібрані вироби. Трускавець, музей кераміки. Так, тут у нас фастфуд, продовження маршруту, Нижній міст, водоспад, хата вівчара, хата ткача, хата граджа.
йдемо на звук води. Йдемо до водоспаду. Музика гарна. Класно. А ось поверху цей підмісний мост. Ялинки. Дуже тут приємно і гарно. Хата вівчара. Це ціле подвір'я. Хата вівчара, кінець 19 століття. Ой, як тут затишно. Тут майстер-класи проводять. Знаєте, я дуже люблю дивитися фотографії. Ось подивіться, які обличчя, які були раніше люди. Тут, бачите, показано, як хустки жінки одягали. Ось, будь ласка, ви можете за цією інструкцією спробувати способи пов'язування хустки на голові. Дуже цікаво. Друзі, знову хочу нагадати, що на каналі є відео «Музей в Трускавці», музей кераміки. І там ви ось ці всі орнаменти все побачите. Там зібрано близько 1500 експонатів. Скажи, що ти робиш зараз? П'єш, браєв, бринь. Бринзу роблять. Люлька. Дитяча.
гарна хата. Дуже гарна. Хата ткача. Хата ткача. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Хата ткача така, вона більш бідніша. І схожа як на хату мазанку. Ой, Боже, тут ще й фотографії є. Ось дивіться, які фотографії. Друзі, тут дуже атмосферно, дуже атмосферно. Дійсно відчувається, знаєте, той колорит. Атмосфера просто шалена. Я вам скажу чесно. Настільки передано все. Супер. Хата ткача. Ми підрахуємо, скільки нам треба ниток, коли є тільки скільки треба, ми це знімаємо і це йде на поправку. Це вже просортовано, це є сіре, це вже є напряжено така біла, а це вже є кольорова у нас. Це треба білою вогу. А якщо такий колір фарбований має вийти темнуватий, то воно Ой, яка ти гарна. Відчуваючи доброту. А там ще барани не віддавай вже все. Ой, барани там ще. Давай сядеш на з дороги. Я пацан. Ой, мені подобається отут. Бачиш, тут дуже красива хатка. Так, сонце напроти. Це щось таке не сильно випрашує. Не сильно випрашує.
Наступна хата це хата Граджа. Кінець 19 століття. Давніших типів забудови у Карпатах. Часті дощі, замутілі снігопади, розкиданість гуцульських садиб у горах змушували будувати їх так, щоб вони були захищені від звірів та непроханих гостів, а господар міг у негоду обійти всі приміщення. Я дуже хотіла прийти в цю хату, подивитись на музичні інструменти. Тут, друзі, їх зібрано дуже багато. Дивіться, яка цікава. А в окремих випадках і 600 квадратних метрів. Її розміщували у кутку від входу протилежному до вікон. Свічками на основу. Раму з брусів і кладується на невеликий стол. Щоб використовувався для господарських потреб. Сниці, курчуги, короткі сани для воження котиків, дерево і так далі. Зимою в часі метелиці або великого морозу криють. Думаю, що я буду щось кормити його. Іди, чуєш, Кіт, іди зайди в хату, там вигляне собачечка, я тут кормлю. Які роги. Ой, в тебе і роги. Серйозні. Боже, тут ще й підвісний місток. Як завжди в Західній Україні ми з вами можемо бачити ось такі підвісні містки. Так, ну, відчуття безпеки є. Єдине, що має йти одна людина, тому що вдвох, звичайно, це буде мега складно. Розгойдується досить сильно. Але дуже прикольно. О, дивіться, яка красуня. Ось така маленька. Так. Ось ми, друзі, були в тій частині. Ну, парк, звичайно, шикарний, я вам чесно скажу. Я чекала на цей парк. В цій поїздці, мабуть, найбільше. Вон яка красуня. Яка красуня. А он ще дві. Онські. А, їх тут багато, я просто не побачила. Друзі, вони коли завмирають, їх важко побачити.
Привіт! Привіт! Вони, коли відчувають небезпеку, вони завмирають. І їх дуже важко в лісі побачити. Ось так. Дуже класно. Так, друзі, далі хата мисливця, хата мольфара, птахи і вольєри. Козуля. Яка гарна. Дуже гарна. Хата мисливця. Ну що, де? Ой-ой-ой. Охороняти свої городи, поля та полонини, відганяючи криком та фрукти. З часом для полювання на диких тварин почали виготовляти дерев'яні та залізні капкани із застосуванням заводних пружин. Подивимося. Полювали на різних тварин у різний час. Найкращою Піч. для лову птахів Постіль, одяг, обов'язково куточок з іконами. Ох, колоритні роги. певним чином залежало від пори року і значною мірою від заможності сім'ї. Краще харчувалися селяни під час збору урожаю з середини літа до осені. Дуже атмосферна хата. Дуже. От я вірю, що це саме та хата. Друзі, як завжди, фотографії. На жаль, не видно, тут дуже темно. Ну, ось така вона хата. Закінчилися харчові запаси. Психологічно пережити відсутність достатньої кількості їжі весною допомагав 40-денний піст. Основне місце в харчовому раціоні рослинним продуктам, мучним. Давай, іди сюди. Він дивись, просить. Я помог. Привіт. Каже, давай їсть. На. Тварин, звичайно, багато. Площа для них велика. Ой-ой. Ой-ой, а це хто? Нічого собі. Ой-ой. Написано, що тварина може вдарити. Я вірю. Я чомусь вірю. Хата мольфарства. 1900 рік. Яка може бути знаком, ворожбитом, чарівником чи магом. Походження слова мольфар до кінця не досліджене. Грибочки, змія. З'явилися карпатські чарівники переважно на окраїнах сіл, у високогір'ї, де їх ніхто не знав і не бачив. Доводилося долати чималі дистанції,
аби доступитися до відлюдника. Онлайн-ресурс «Культурно-історичний портал «Спадщина предків» присвятив великий розділ темі мольфарства Ага. та А відзначає ось тут ось стіни такі ікони в них найвідоміших мольфарів з Карпат. рожками. Василя Палеводу, Пилипа Бойка, Степана Ботківського, Чуп'яка, Федіра Дарадуду, Ось такі Дулянду, трави. Василя Турченяка. Змійки, звичайно. Варто до цього переліку Ой, змійок додати багато. Михайла Нечая, Так, який і жив донедавна фотографія. та був вбитий у Ось серпні 2011 року. Про цих мольфарів завжди ходили Це, легенди. друзі, їхній А посох. їх життя переплітали надзвичайні Ось. історії От про так. їхні виняткові вміння та надлюдські діяння. Наприклад, про Булянду є така розповідь. Супер. Ще наприкінці Сподобалось? 50-х років ХХ століття у Ворохті жив знахар. Если что, снимай. Да, если что, снимай. Ты готовый, ты готовый. Тому що там вода, мороз замерзає.